не в його стил. І тут настало Різдво. Трохи не таке, як у Києві, але все одно теж дуже смачне. Дідусь Василь приготував у духовці справжню запечену велику індичку, як прийнято в американців, з начинкою із фруктів, ягід, горіхів, рису та пташиних тельбухів, яку вони їли, поки Русана і Данилко не захотіли спати, відчайдушно позіхаючи, а їхні виделки попадали на підлогу. Вирішивши, що дитячий час закінчився, мама відвела дітей у відведену для них кімнату, поцілувала кожного в обидві щоки та, побажавши їм казкових снів, вийшла.